Вітаю вас. В ефірі інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 11 січня. Сьогодні у випуску. Тепло і затишно. Близько 100 сучасних енергозберігаючих вікон встановили в обласній дитячій лікарні. Інтим без згоди – злочин. Із 11 січня 2019 року набувають чинності зміни до Кримінального кодексу. Різдвяний турнір. На свято жіночого футзалу приїхали гості із Луганської, Харківської та Сумської областей. Близько 100 сучасних енергозберігаючих вікон встановили в обласній дитячій лікарні, де перебувають маленькі пацієнти з усіх районів Сумщини. На роботи із обласного бюджету виділили 900 тисяч гривень. Чи задоволені новими умовами діти та їхні батьки? У сюжеті. О, кольор літіт наділ, придивився, аж прищив. То який же це грибок, це засніжений пеньок. Трирічний Артем у палаті разом із мамою. У хлопчика проблеми із зором, тож на свята вони з мамою у лікарні. Хоч за вікном січневі морози, у приміщенні температура максимально комфортна. Відділення дуже тепле, ну, на це ми не скаржимося. Ми теплі речі сюди майже не беремо, тому дуже комфортно і спати, і взагалі перебувати. Тепло і у сусідньому кардіореуматологічному відділенні. Пані Світлана із 6-річним сином Іваном тут вже 2 дні. У хлопчика вроджені вади серця, тож кожні 2 роки його привозять до лікарні із міста Ромни. Були протяги, воно там підтягувало, коло вікна там спати неможливо було. То зараз набагато краще. От те, що тепло, то да. Це я просто зараз сижу в кофті, бо ми туди-сюди бігаємо на процедури, а як тут, так у мене дитина роздіта в футболочки. До цього так тепло не було. Вікна у дитячій лікарні замінили вперше за 30 років, розповідають лікарі. Тепер і маленькі пацієнти, і працівники закладу знаходяться у теплому приміщенні. Практично за місяць було змінено всі вікна у 4 відділеннях закладу. В очному відділенні 30 діток, в кардіореуматологічному 35, в отоларингологічному 20, в психоневрологічному 35. Тому самі розумієте, яка кількість діток покращила свої умови перебування. Ці діти приїжджають абсолютно з усіх районів області, із міста Суми. Загалом на сучасні енергозберігаючі замінили близько 100 вікон. Для цього із обласного бюджету було виділено 900 тисяч гривень. Це була наша ініціатива, завдячуючи депутатам від опозиційного блоку, ви бачите, та Войтенка, Стрільченка, вони, скажімо, завдячуючи їм, пройшла ця заміна вікон. Тому ми почали розмовляти, які питання, які ми можемо з одного боку підійти, я з іншого боку підійти, побалакати з депутатами. І так ми разом, скажімо, вийшли на те, що почнемо з того, що треба поміняти вікна. Сьогодні депутати інспектують якість виконаних робіт. Ми сьогодні довольні тим, що ми побачили, знаєте, такі одобрення лица мам, які лежать з дітьми, що їм подобалося, що є якісь положительні змінення, вони почували, що стало тепер тепло в палатах. В цьому році буде ще сформовано наше пропозиція по заміні окон ряд інших відділень, по капітальному ремонту відділень, тому що ми вважаємо, що обласна дитяча лікарня повинна бути найсучасніша, з якісним обладнанням, щоб діти отримали якісне лікування. Також у планах на 2019 рік встановлення нових апаратів для штучної вентиляції легень у відділенні інтенсивної терапії новонароджених. Для цього в обласному бюджеті вже передбачено 9 мільйонів 100 тисяч гривень. Тоня Бруцеленко, Руслан Павлов, АТВ. Згода на інтим. Якщо маєш її, не маєш проблем. У іншому випадку – грати. Навіть якщо ти законний чоловік або дружина. Українцям пропонують кохатися за новими правилами. Із 11 січня 2019 року набувають чинності зміни до Кримінального кодексу, які стосуються сексуального насильства та зґвалтування. Що говорять із цього приводу юристи і яка думка сумчан? Дивіться далі. Якщо вони без сознання, то не робимо чай.
Люди без сознания не хотят чай, да и на вопрос, хотят ли они чай, ответить они не в состоянии, потому что они без сознания. Если кто-то согласился на чай у тебя дома в прошлую субботу, это не значит, что они хотят его все время. Им не захочется, чтобы ты неожиданно пришел к ним домой, сделал им чай и заставил его пить, приговаривая: «Ну на прошлой неделе ты же хотел». Или проснуться от того, что ты заливаешь чаем в глотку, приговаривая: «Ну вчера ночью ти ж хотів». Чай – це або інтимні стосунки, головне – згода, стверджує популярний соціальний ролик. З приводу нових норм Кримінального кодексу юристи дають роз'яснення. Говорять, змінюється поняття зґвалтування. Тобто обов'язково статевий акт повинен бути добровільний, повинна мати місце згода. При цьому, знову таки, в статті, яка передбачає відповідальність за зґвалтування, є примітка, що передбачає, що добровільною згодою вважається вільне волевиявлення осіб з урахуванням супутніх обставин. Тобто тут ми маємо трошки розмите поняття, внаслідок чого і ми спостерігаємо таку реакцію як і соцмереж, так і засобів масової інформації стосовно того, яким чином саме ця згода повинна бути оформлена. З приводу цього і виник ажіотаж. Чи потрібно чоловікові або дружині мати нотаріально завірену згоду на секс або ж розписку? Навіть якщо матиме місце якась розписка, то у подальшому не буде гарантії того, що особа, яка заявить про зґвалтування, не скаже, що ця розписка була здійснена під впливом примусу. Тобто, з іншого боку, особливої новизни, можна сказати, внесено не буде. Для тих осіб, у яких згода була, а у нас секса без згоди ніколи не було дозволено, секс без згоди, то, відповідно, це все буде в подальшому здійснюватись так, як і робилось раніше. Натомість, говорять правники, постраждалі від сексуального насильства матимуть більше можливостей для свого захисту. Таким чином Україна приєднується до європейських країн, де інтим без згоди вважається зґвалтуванням. Питаємо у сумчан, чи готові вони питати дозволу у своїх других половинок. Зґвалтування – це, якщо дві особи не згодні цього робити, це зґвалтування. А якщо вони згодні, муж і чоловік, і жінка, я не вважаю це кримінальним чи сексуальним якимось домаганням. Чи самі ви питаєте згоди? Згоди на акт цей, я думаю, це бред. Є деяка абсурдність все, такої норми законодавства, оскільки кожного разу письмову згоду брати все ж таки досить проблематично, це як і жінка кажу, так? Якщо ми говоримо, власне, про інтимні стосунки, то мається мова про регулювання домашнього насильства, так? Якщо люди у шлюбі, то, власне, коригувати їхню поведінку ніхто не може. Якщо згоди не було, між чоловіком і дружиною, наприклад, яке тут зґвалтування, вона навіщо тоді за нього заміж виходила? Зґвалтуванням? Тут, я думаю, що не мав виникати якихось суперечностей. Це проти волі, інтимні стосунки, тут все просто. Я розумію, що цей процес при певних обставинах дуже важко доводити. Людський фактор, особиста зацікавленість, темні думки з приводу того, щоб і все таке. Але, як же світ з цього знаходить вихід, треба орієнтуватись на найкращий досвід і йти до цього поступово. Стосунки сім'ї, я вважаю, що на цьому строюються. Вони ж будуються завдяки цьому. Потім репродуктивна функція, яка... Тобто в подружжі можна без згоди? Так. Подружнє життя є подружнє життя. То на що та згода? Анна Світлична, Ірина Коплик, Андрій Чишенко, АТВ. Сьогодення та історико-культурна спадщина Сумщини. Під такою назвою відбулося засідання круглого столу, присвяченого 80-й річниці утворення Сумської області. На базі педагогічного університету, керівництво міста та області, депутати і науковці обговорили здобутки та перспективи краю. 10 січня 1939 року була утворена Сумська область. До неї ввійшли 12 районів Харківської, 17 районів Чернігівської та 2 райони Полтавської областей. Нині вона відзначає 80-річний ювілей. Ми всі розуміємо, що в 39-му році відбулася та подія, що з різних, давайте скажемо, шматочків різних областей, районів, округів була створена Сумська область. З одного боку, це
нібито й штучне утворення, але воно настільки гармонійно стало розвиватись, що, я думаю, дуже велика подяка тим, хто прийняв таке мудре рішення виважене, що саме навколо міста Суми була створена ціла область. Що ми багато чули таких провокативних дуже там розповідей про те, що нібито область буде ліквідовуватися. І я чітко розумію, що таких планів немає, ні, принаймні, у діючої влади. Депутат обласної ради Андрій Кісіль говорить, Сумщина є краєм творення української державності. Кожен з жителів регіону відчуває дух і духовність Слобожанщини. Козацький героїзм і славу Глухова, гетьманської столиці. Неповторність княжого Путивля, велич скіфських курганів, красу кролевецьких рушників. Сумська область – це унікальний край. Если посмотреть, сколько у нас таких мест, о которых можно было бы сказать «душа Сумщины». Знаете, вот сотни, наверное, тысячи людей приезжают к нам, чтобы посмотреть вот эти наши культурные, исторические достопримечательности. Побывать там, где росли и духовно, и творчески и Остап Вышня, Александр, Олесь. Этот список можно продолжать дальше и дальше. Тех личностей, талантливых личностей, которых на сегодняшний день знают во всем мире. Жити слід не лише минулим. Обласний центр готується до розробки стратегії розвитку міста із залученням провідних фахівців. В цьому році ми будемо продовжувати таку практичну частину створення стратегії розвитку міста Суми і запросити вас як фахівців. Ми окремо надішлемо запрошення і пропозиції взяти участь в стратегічних сесіях. Хотіло б запросити всіх, хто має бажання долучитись до створення стратегії, включаючи і, власне, все, що у нас відбувається навколо, тобто ті територіальні громади, які гуртуються навколо міста. Я пропоную спільними зусиллями створити стратегічний напрямок, стратегічне бачення і потім вже рухатись по цьому стратегічному баченню до тих цілей, які ми з вами власне і сформуємо. 1939 рік знаковий і для Сумського державного педагогічного університету. Це рік 95-річчя нашого університету. Ми зараз готуємо видання, яке буде присвячення саме цій даті. На грудень місяць цього року воно побачить світ, і там дійсно можна побачити той нецінний вклад Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка в розвиток нашої рідної Сумської області. З нагоди свята ректор Сумського державного педагогічного університету отримує від міської та обласної влади грамоти за вагомий внесок у розвиток освітньої галузі Сумщини. Дякую. Це з вами наша робота не тільки нашого покоління, а тих поколінь, які створювали і розвивали наш Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка. Це висока нагорода, і вона займе достойне місце в нашому університеті. Дякую. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. Третій етап учнівських олімпіад із 18 предметів відкрили на Сумщині. Свої сили у різних дисциплінах протягом місяця випробовуватимуть близько 1000 учнів із усієї області. Ті, хто здобудуть найвищий результат, представлятимуть регіон на всеукраїнському етапі олімпіад. Математика, фізика, хімія, історія, географія. Учнівські олімпіади із базових 18 дисциплін проводять щороку. Їх організовує обласний департамент освіти спільно із фахівцями Інституту післядипломної освіти. Сьогодні відкриття третього етапу. Сьогодні тут присутні переможці, бо ви вже маєте дві перемоги – на першому етапі, на другому етапі. І сьогодні хтось із вас за підсумками такої довгої роботи буде представляти Сумщину на четвертому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад. Тож я хочу, аби ви, шановні діти, розуміли, що ви сьогодні тут є переможцями. Ви майбутня еліта. Еліта нашої Сумщини, еліта держави. Ну, звичайно, я не можу не бути радий з того, що, як вчитель історії, що відкривають цикл учнівських олімпіад саме історія. Участь цьогоріч беруть близько 1000 школярів із усіх куточків Сумщини. Це учні 8-11 класів.
Щороку Сумська область бере участь в цих змаганнях, займає досить такі гарні рейтингові позиції. Гарні вони виявляються в тому, що кожен другий учень, який їде змагатися на рівень України, привозить в Сумську область призовий диплом, тобто диплом першого, другого, третього ступеня. В цьому році чому ми починаємо відкриття олімпіади з історії? Тому що в минулому році це був найкращий результат, тобто за нами в рейтинговій таблиці навіть знаходяться такі міста, як столиця. Десятикласниця Аня приїхала на олімпіаду із Кролевця. Для неї ці змагання не перші. За високі досягнення у навчанні дівчина стала стипендіатом голови облдержадміністрації. Займаю на області місця вже 7 класу. В 7 класі третє місце з математики, 8-му з математики, географії, хімії і 9-му з географії, хімії. В цьому році на 5 обласних олімпіад їду. Я хочу перше місце з хімії і з математики. Юрій в 11 класі. Участь в олімпіаді бере втретє. Хлопець мріє стати кардіохірургом, тож нині активно готується до вступу в університет. Перші два етапи олімпіади були для мене дуже легкими, тому що я йшов на олімпіаду, я вже знав, по яких предметах я бажаю перше місце, по тих я отримав перше місце, це біологія, історія, екологія, які мені знадобляться в подальшому. А от у третьому етапі тут вже треба попітніти, як кажуть, дуже багато докласти зусиль для того, щоб перемогти. Олімпіади проходитимуть до 10 лютого на базі навчальних закладів обласного центру. Переможці представлятимуть Сумщину на всеукраїнському етапі змагань. Тоня Борзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Пристрасті вирували, голи забивали. До Сум на свято жіночого футзалу завітали гості із Луганської, Харківської та Сумської областей. Різдвяний турнір серед дівчат проходить вже 5-й рік поспіль і вдруге за підтримки аграрної партії і голови її обласної організації Сергія Карпенка. Довгоочікувана подія футзального року – різдвяний турнір у Сумах. Вже 27 років він проводиться серед юнаків і вп'яте серед дівчат. Цьогоріч за зимовий кубок боролися 6 команд із Сум, Сумського району, Краснопілля, Харківської і Луганської областей. У день фіналу гості турніру зійшлися у важливому протистоянні, що має визначити срібного призера змагань. Дівчата з «Кобри» свою назву виправдовують. Їхні атаки такі ж небезпечні і миттєві. Протягом матчу м'яч тричі встиг побувати у воротах футзалісток із Харківщини. Ми всі на емоціях. Так приємно вигравати. Тут така атмосфера панує. І всі хочуть виграти, всі такі запальні, енергійні. І це дуже круто. Год назад в Луганській області був створений другий жіночий футбольний клуб. Перший – це Луганочка, другий – це Кобра. В поселке Білокуракине, це районний центр нашої області. Зараз займається 80 дівчат різних возрастів. Це вже другий турнір подряд, який ми проводимо совместно з Сумською обласною організацією аграрної партії України. Ми хочемо сказати огромне спасибо Сергію Михайловичу Карпенку за його допомогу, за його підтримку. Аграрії говорять, діти – це майбутнє України. Істина добре відома і має доводитись не лише на словах. А тому обіцяють подальшу дієву підтримку обласному спорту. Починаючи підтримувати здорові традиції з юного віку, людина має великі шанси пронести ці традиції через все своє життя і передати їх своїм дітям. Тому в першу чергу підтримка дитячому юнацькому спорту. Безперечно, ми пишаємося Сумською школою футболу, в якої лідером є Сумська школа «Барса». Аграрії додають, видовищний футбол народжується лише в запеклі конкурентній боротьбі. Тож раді вітати якомога більше сильних команд, гостей, учасників турніру. Це дуже добре, що в області проводяться. Дівчатки можемо підготувати через ці турніри на чемпіонати України. Тобто, чим більше буде таких турнірів, тим більше буде розвиватися жіночий футбол в нашій області. Мені дуже подобається, тому що тут кожен може знайти себе. Ну, а взагалі, ми дружимо з дівчатками з Краснополя, тому ми зараз за них. Впродовж змагань дівчата демонструють не лише кращі товариські, але й бійцівські якості.
Мяч попадает в лицо, в ногу, в колено, они встают, бьются до последнего. Но знаете, что удивительно? Я в последнее время, как бы, ну, может быть, это не мое только мнение, я не вижу этого от мужских команд. Они постоянно падают, посмотрите, падают, крутятся, ноги им там. У них бутса вымазалась, они уже затирают ее, понимаете? А девочки бьются, вчера в лицо попадает. Я думаю, господи, сейчас врач там что-то сказал. Нет, она бежит, все как целеустремленно. Женский футбол развивается, я думаю, что будет за женским футболом будущее. Спасибо меценатам, которые помогают аграрной партии. Уйма подарков. Как бы радость на лицах дітей, я думаю, це саме головне зараз в наше время. За підсумками змагань ДЮСи Сумського району посідає шосте місце. На п'ятій сходинці зупинився Краснопільський Явір, ворота якого захищає Владислава. Дівчина з готовністю демонструє нам майстерне володіння м'ячем. Вправа, яку виконує, називається «Навколо світу». Займаюся футболом 5 років, а це я почала робити буквально роки 2 назад. А скажи, хто твій кумир, от, хто подобається у спорті, чому саме от футбол? Чому саме футбол? Я з дитинства з м'ячем, дуже мені подобається ця гра. Найкраща футболістка – це, напевно, Ольга Авдійчук, і мені подобається Тетяна Козиренко. А з чоловіча закордонних тоді так, Месі – мій улюблений гравець. Та сьогодні свою мить слави здобувають саме вони – активні спортивні дівчата Сумщини та України. Призову трійку замикає футбольний клуб харків'янок «Фортуна». Друге місце у «Кобри» з Луганщини. А кубок різдвяного турніру 2019 дістається сумській «Барсі». Приємно, що наші дівчата краще. Анна Світличина, Андрій Чишенко, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. До зустрічі на АТВ.